велика радість. Вийшла книга, зібрання акварельних зірців писана Юрія Дмитровича Кричука, який він збирав протягом 20 років, ходячи селами Буковини. Юрій Франчук – це видатна людина нашого краю. Він воїн УПА, в'язень сталінських концтаборів. Після тяжких випробувань 40-х-50-х років він повернувся додому і, враховуючи природній талант свій, почав малювати акварельними фарбами картини, а потім почав малювати зразки писанок. Оці зразки писанок, а їх тут 1700, всі намальовані акварельними фарбами. Можна собі уявити, яка це кропітка робота, враховуючи те, що фарби змішуються. Це видання унікальне тим, що тут зібрані писанки, яких вже ніде не зустрінеш. Тому що писанкарки, якщо полистати цей альбом, 1904 року народження, 1911 року народження, 21 року народження, цих бабусь вже нема з нами. Але завдяки цим бабусям збережений неоцінений скарб українського народу. Власне тому і книга називається «Писанки наших бабусів», де Юрій Франчук прославляє велике серце української жінки і її талановиті руки. Писанка писалася в нас віками, але в радянські часи традиція була розірвана. Так як суспільство було антирелігійне, то все, що стосувалося релігії, було заборонено. І дивлячись на те, як писанка зникає, Юрій Дмитрович вирішив зберегти цей скарб. А нам вдалося її дохувати. Писанка пишеться до Великодня один раз в рік. В ці великодні дні ми, жінки, дівчата, українки, пишемо писанку для збереження нашого українського роду, для здоров'я наших дітей, наших батьків, для щастя, для благополуччя, для процвітання України. Тому що писанкові символи – це є обереги, дані людині Богу. І саме український народ отримав від Бога цей подарунок для збереження, примноження і передачі в наступні покоління. Олександр Довженко казав, що якби український народ нічого не створив, тільки писанку, він би був найвидатнішим, одним з найвидатніших народів нашої планети. До цієї книги доклали дуже багато людей свій труд. Це, в першу чергу, труд Юрія Франчука, але це також і праця студії писанкарства «Сварка» Тупорівської школи Новоселицького району. Це студія писанкарства, яка діє при комерційному технікумі Чернецькому. Там працює моя подруга Світлана Крисовська і Віта Добровольська. Вони ведуть цю студію писанкарства. Вони відписували форзаци для цієї книги. Олександра Губчин, видатна наша краянка, мистецтвознавець, психолог, вона написала дуже гарну автобіографію Юрія Дмитровича, яка війшла в цю книгу. А Світлана Красовська написала отакий розділ, який називається «Таємниці писанкові і писанкові символи відкривають таємниці України». А саму книгу допомагав мені створювати заслужений художник України Юрій Дмитрович Балан. Звичайно, що в роботі над цією книгою допомогла мені і Лариса Канюка, наш дипломований мистецтвознавець Буковинець. І я дуже завдячую моїм донечкам і моєму чоловікові за терпіння, за допомогу. Отже, ця книга буде в пригоді всім людям, всім жінкам, дівчатам, бажаючим писати писанку. Тому що правдиві узори, яких ніде вже не зустрінеш, передають ото багатство духовне нашого народу. І обереги, які, завдяки яким ми і збереглися на цій планеті, не дивлячись на величезні випробування, які довелося пройти нашому народу в 20 столітті, і три голодомори, і дві світові війни, і репресії, і розстріли, писанка в Сибір, ми все одно себе зберегли. Так от,
одною з причин такого збереження – це є опіка, Божа опіка. Ми опікуємося Божим, Бог опікується нам. Ми молимося, просимо Бога про поміч, Бог допомагає. Хто стукає, того відкриває. Тому давайте писати писанки для нашого роду, для процвітання кожної сім'ї, для процвітання всієї України.